Ми зламали його. А ти не вірив. Мене звуть Амон через А. Сидимо тут у київському котлі. Ви завжди так бика довозите? Підірвали тачку. Отака фігня. Слухай, ну тут така тенденція, да, що ми все йдемо до безпілотників. Усюди. І на землі, і на небі, і у воді. Скажи, у вас є якесь бачення, як буде виглядати війна за 2 роки? Бажання, щоб це було не в нашій країні, а десь на сусідній? Це буде війна роботів, де безпілотні системи будуть змагатись на полі бою без втрати людських ресурсів. У нас є реально купа проблем, які хотілося б вирішити без людських втрат. Я дійсно кажу про логістику, про евакуацію, про довоз боєприпасів. Тому що зараз підери їбашать дуже влучно, у них набагато більше снарядів. Іноді просто немає можливості підвести БК хлопцям. Велика проблема у нас зараз з тим, що ми просто не можемо вивезти 300-х. І розкажи, будь ласка, як ти мог би допомогти з цим якось чи ні? Так, звичайно, ми спілкуємося з військовими і ми розуміємо всі ці проблеми, які є. І ми розуміємо, що людське життя – це найцінніше, що є. Тому, власне, ми зібрались інженери, ініціатори, які змогли розробити такі машини, які виконують задачі, ті, які мав би виконувати людина. Тобто вона може перевозити БК, вона може вивозити пораненого. Це все робиться дистанційно, це все робиться без втручання безпосередньо людини. Я тебе запитаю найважливіше, де пілять електролопата? Я сказав про пульт символ, якщо чесно, то лопата – це символ. Ми врахуємо ваші побажання з приводу електролопати і маємо надію, що в скорому часі будуть розробки. А розробки лопати? І ковша лопати. Ковша лопати. Слухай, ковш дуже потрібен, дійсно. Сказав, що майже все можуть робити це роботи, якщо з ними, так я розумію, попрацювати під окремі задачі, так? Це універсальний транспортний засіб, на який можна встановити будь-який модуль з будь-якими задачами, будь-якими місіями. Як його звуть? Терміт. В 2 словах розкажу про конструкцію. Ми бачимо, це логістична платформа на гусеничному ходу. Він складається з 3 модулів. 2 гусениці і безпосередня платформа. Одна і друга гусениця, вони абсолютно взаємозаміняємі. Тобто, якщо навіть в нас є 4-5 машин, і одна з них вийшла з ладу, з іншої прикрутили, з 4 зробили 2. Та ти мені ще одну не дав, а ти вже про 5 розказуєш. Ну, власне, була така ідея, щоб все було заміновано. Ні, ну це правильно, я розумію. Коротше, на будь-яке СТО заїжджаю, мені там його роблять, правильно? Так, якщо є підйомник, так. Ну, здається, крута річ. Я розумію, що якщо щось трапилось, сів сюди, посадив свою дубку та поїхав. Для того, щоб це краще зрозуміти, пропоную влаштувати тест-драйв. Ти хочеш сказати, керувати цією маленькою фігнею? Так. Ну що, погнали. Як кажуть, як діти в школу. Штучка виглядає прикольно і керувати дійсно просто. І мені подобається, що це можна робити одним пальцем. Навіть якщо ти сам їдеш і ти сам 300-й, то це прикольно, що ти можеш їм керувати. Добренько. Є пульт, я розумію, що якщо так сів і може їздити. А якщо на дистанції, як це робити? Є більш розгорнутий пульт керування з дисплеєм. В нього є 2 камери, одна денна, друга нічна. Вночі бачить. На нічну камеру є 2 інфрачервоних прожектора. Но вимикати їх можна. Так, вони Тому вимикаються. що якщо піде в ПНВ, то вони побачать. Оператор може дивитися у окулярах чи Там дисплей. на дисплеї. Ну, можна і на окуляри. Це неважливо, так. В нього широка гусінь, в нього круті балансири стоять, він може їхати по любій поверхні. В нього немає різниці по ходовим якостям, завантажений він чи пустий. Якась сказка. Виглядає дуже круто. Ти розповідаєш, але щось бите, я знаю. Бити, крашене, ні? Ні. Сидимо тут у київському котлі і тестимо твої дрони. Моделюємо зараз ситуацію трошечки такого. Нібито ми сидимо на лінії бойового зіткнення в окопі. Там ще наші хлопці в окопі. Треба доставити їм БК і забрати нашого пораненого. Ми сидимо, тут такі хащі невеличкі. Так, іноді буває набагато більше хащів. Ми його загрузили, завантажили всяке фігнею, і він підвіз її нашим корішам.
Я це керуюся, це от сидячи з окопу. Ти пригинайся, якщо буде летіти. Окей. Ну, коротше, поки непогано їде. А то фігня яка. Ти зараз викорчуєш те дерево. Ви завжди так бика довозите? Ну, я тобі скажу, що у посадках це ще фігня. Так, коротше, я колись грав в танчики. Це те саме. Це саме. Ну, нормальджан. І зараз трошки ходом буду брати ці хащі. Слухай, ну він не дуже завантажений і все одно проїхав. Це прикольно. На сосну не наїжджай. Насосу не буду. Позиція перша, везу вам. БК під'їжджає наш дрончик. Треба максимально швиденько, тому що підери стріляють. Трошечки, давайте напрягаємось. Я тобі скажу чесно, я здивований. В гарному сенсі здивований. Мені це сподобалося. Уяви, так, це не максимальне його навантаження. Це перше. А друге, ну, власне, ти тільки годину тому взяв пульт в керування в руки. Чи ти раніше їздив на такому? Так, кожного дня я в Delivery Club працював, чи де там, углово. Я вам скажу на прикладі евакуації хлопців, нещодавно під Авдосом, евакуювала мого побратима. Такі, щоб ви розуміли, він вісить до 60 кілограмів. І всі так його заїбалися тягти, тому що дуже важко. Навіть якщо хлопець важить декілька там, лише 60 кілограмів. Якщо хлопець важить 100 кілограмів, а що в такої фігні, це те пиздець. А на тебе ще й калаха його, чи, ну, просто, я хочу таких роботів. Ну що, погнали? Коли він сам катався, було легше. Екоактивісти, вибачайте, але мені і самому нелегко. Фу, прикольно. Ого. Ну, до речі, я тобі скажу так, що мені досить цікаво, дійсно, я проїхався, і ти з турнікетом, навіть якщо у тебе трошки правильно нога, але ти затягнутий турнікет, це просто дуже боляче. І якщо дистанція в тебе там хоча б кілометр, це пиздець. Я б краще їхав так. Так, можна отримати по мордасам відками, ну то фігня. Я розумію, що не усі посадки ми так проїдемо, ну тому що вони бувають пиздець якісь страшні, але це прикольно. Те, що я сам це можу вивести одним пальцем. Єдине, що ремені, ну, мабуть, з одного боку це повинно бути, а з іншого, ну, якщо щось фігня, треба тікати, а я в ременях, ну, то фігня. По бажанню. Нормально їхати, ну, незвично трясе, ну, то таке. Повторюю, що в мене операція, там навіть шви є на спині, тому я відчуваю боль, і було терпімо. Все перетерпів, нормально. Я зараз 300, везеш мене ти, я нічого не бачу, крім синього неба. Слухай, ти поки їздив, скільки проволоки намотав? Проволоки? Так, дивись. Бля, я розтяжки позбирав. Коли перший раз перездів на війні, я заплутався у птурійних нитках. Птура така нитка, йде за ним. Я думав, що це розтяжка, що підери мене хоче вбити. І я перелякався, тому що нічого не бачив, це була ніч. Тобі комфортно? Слухай, я не знаю. Річ у тому, що я розумію, що ти мене перемотав, я б, мабуть, їхав без броні. Хоча, мабуть, накинули зверху на мене. Ну, тому що її зняли, вона вже порізана, мабуть, ти стропи. Давай поїдемо так, як зараз вдягнений. Варіантів може бути от купа, ми всі не перелічимо. Давай щось так. Це от ті фігні? Щось хрумкнуло. Чув? Ми зламали його. А ти не вірив. Поламали цю фігню. Зараз будемо ти мене переевакуйовувати на інакші фігні. А поки ти подивимося, що ми зламалися, так розумію, ти вже розібрався, що трапилось. Трохи ти хапнув десь проволоки. Так, поки катався. Проволока збилась у такий жмут і попала між зірочкою і ланцюгом. Тобто така штука може зламати його. Чи не зламати, а трошки вивести з ладу. Вона може тимчасово його зупинити. Добре, ми зараз зможемо полагодити? Так. Так, такі проблеми можна виявити або в бойових умовах, або в умовах 100%. наближених до бойового. Це повністю зрозуміло, але я тобі кажу, що от таких фігні дуже багато на фронті. Зараз поремонтуємо і поїдемо далі. Довго це? Я думаю, хвилин 15-20. Зараз тільки ключі. Поремонтував ключики. На 10, так. Він в зіп є. Зіп тут є? Зіп є. А де? В базовій варіанті, якщо у нас з одним акумулятором, то в другому варіанті в нас має бути зіп. Коротше, зараз немає, але коли він буде на війні, він буде. Так, ну в нас дивись, є ж і кріплення додаткові, да, там де ми можемо і аптечку поставити, і зіп, і взяти все з собою. Те, що зверху прив'язано, воно відвалиться.
погоджуюсь. Я тобі це віддаю на експертизу. Да. Евакуюй мене на іншій фігні. Основний переважний плюс – те, що в неї дальність ходу більше. Тут в базі 50 кілометрів. Тобто ця машина більш пристосована для не таких тяжких умов експлуатації, тобто не болото, не зибкий пісок, щось з твердим більш-менш покриттям. Великі колеса вони дають можливість зменшити витрати енергії на переміщення, тобто опір кочення. А спойлер навіщо? Щоб триматись за нього. На МРТ похоже. Да. Ідея цього або триматися, щось додатково фіксувати, або якщо той витягнув з нуля, а ця це умовно підхватила десь там за 2-3 кілометри відвезла. Або там вона возить провізію, снаряди і все інше, але трошки далі, там, де більш-менш нормальний рельєф. І плюс, нафіга це треба, це умовно або триматися, або, як я кажу, тут лежить людина, тут можна зафіксувати там капельницю, що завгодно. Акумулятори, все у нього уніфіцировано, так схоже. Так, двигуни також такі, як і там, тобто кіловатників. Якщо навіть в одному підрозділі 2 машини, то тут будуть запчастини, які будуть один одного замінювати. Те ж саме, 1 чи 2 акумулятори? Тут 2 акумулятори. Полтинник вона може приїхати на 2. Так. На цих 2. Гаразд, коротше, давай тоді поїдемо на ній, подивимося, як воно трясе. Дорогодній, вони ламають мене. Він дуже скачить, і я різницю відчуваю, так. Тому що шви мої зараз розійдуться. Хочеш спробувати покривати? Так, давай, до речі. Тобто в нього неповоротня передня вісь, і він повертається по принципу гусеничної техніки, а вже ж йому буде важкувати повертати. Ну, мені здається, ти приїхав. Молодець. Ну, я тобі скажу, що... Тебе в інженери. Ти кажеш, тут 4 двигуни. Тут 4 окремі двигуни, так. А чому він не вертає то колесо, яке забуксувало? Імітації не можна зробити блокування? Я думаю, що ми вже почнемо це робити після сьогоднішнього дня. 2 зламали, тепер будемо просити 3-й. Фу, ну що, 2 зламали. 2 зламали. Давай 3-й зарвемо? А так можна було? Ну, по техніці безпеки ні. Але давай, привозь сюди, будемо зривати. Ну, коротше, приїхала якась фігня мілка. Да. Розповідай, що вона? Це маленький дрон наземний, Мураха. Він спроєктований під мінування. Мінуємо підерів. Підходи, відходи, так, це має на увазі так. Про темки кажемо. Це спроєктований під темки. Це спроєктований під темки. Скидаєш одну там, де потрібно, і другу від'їжджаєш там, де другу потрібно, там і скидаєш. Тобто Супер. Є привід, який піднімає корзину зміни і скидає. Тут 2 корзинки, так? Так. Коротше, маленький, швидкий. Непомітний. Там десь є логістика, підаристична логістика, вони там їздять. Ми вночі підійшли, запустили цього дрончика. До речі, вночі можна їхати чи ні? Він без камери нічного бачення. Але як і в FPV можна. Ну, якщо можна, там колись зробити і нічне бачення. Тобто, щоб мінування логічніше робити. Під вночі. завдання можна виготовити будь-що. Коротше, зараз під'їжджає до тачки, Так. проїжджає по кучугурах Ну, і скидає этот. І давай, пробуй. Успіхів. Ну що, давай погнали тоді. Я бачу, вона згинається. Да, бачиш, рама вона не суцільна. Це більше для того, щоб всі 4 колеса вони тримались на поверхні. Тобто, якщо ми бачили му, да, у нас інколи колесо зависає. Щоб не було вивішування. Так. Слухай, ну у мене не вийшло зробити так, як хотів, саме тому, що треба було, не можна було просто скинути, а тому, що треба було смикати його. Мабуть, це із-за того, що пісок десь попав в механізм. Може бути. Слухай, ну я тобі скажу, що так-то воно прикольно, здається, чесно. Це самі безпечні міни. Да, до речі, ТМ-ка дуже безпечна. У дитячий садочок хочу віддати.
Так, то, в принципі, більш-менш, я розумію, у колію не втрапив. Що робити, щоб втрапити колію? Вам треба допрацювати? Так. Нам треба Тому що зробити може так, щоб воно від скиду одразу злітала міна. Тобто ти під'їхав, подивився, де є колія, під'їхав на неї і кинув. Ну, я ж бачу як очима, я ж не бачу, що піді мною. Не бачиш, ти бачиш, що перед тобою. Ну, тобто таке. Треба навчитись. Мабуть, це прикольна штука, але її треба випробовувати в... Доопрацьовувати, Там, де випробовувати, ламати в польових умовах і знову Так, треба допрацьовувати. польові мови. Тому що ми так зараз підірвемо, це Паджерік. Добре. Така ситуація. Постійно кажу про поранених і як це важко. Чи може мураха протягнути пораненого? Мураха легка, вона 40 кг важить. Це складний ґрунт. Це дуже, Я розумію. да, для мурахи це Такого важко. у нас не так багато, він є. І я буваю багнюка гірше. Донбаська грязюка, вона не відмивається ніколи. Але кажучи, якщо такі про ідеальні умови та просто сухий ґрунт, чи воно витягне 300-го? Я думаю, Просто підтягнувши за шкірку мене на ільчі на зам'які ноші. Я думаю, що може бути. У нас теорія така. Підірвали тачку підерську. Вибач, товариш. Тепер ми думаємо, слухай, а не так-то сильно ми її підірвали. Давай евакуюємо, дьорнемо, тільки не будемо ризикувати своїм життям, витягнемо дроном. Що, витягнемо дроном і Погнали. будемо намагатися. Давай. Тут такий, напам'ятаю, що тут складний ґрунт. Будемо тягнути до останнього. Іди сюди маленький. 4-5-0, погнали. Ну я смикаю, ти диви. Ні, тут йому важко. Да. Попробувало витягнути, ніфіга, тому що там дуже сильний пісок, як на пляжах. Прийшли за більш умов, таких реальних умов, яких можна витягувати. Паджерік 2,5 тонни приблизно вісить. Там ще один не дуже худий хлопець сидить на всякий випадок. Що, потягне? Я думаю, що потягне. Давай. Слухай, до речі, досить то легко б він потягнув. Газуй. Стоп! Ледь ДТП не було, Це хлопці. ж моя машина. А, це твоя? Та поїхали. Це твій дрон, твоя машина. Я ж тобі ще хотів зламати щось сьогодні. Коли був малий, якогось біса не награвся, тому що не було в мене машинки. Це така сльозлива історія трошки. Тепер тебе накататися поки дають. Ну, коротше, хлопці, справа така. Ці дрони насамперед вже є, вони вже працюють. І ви можете побачити відео, як вони евакуюють 300-х, підвозять БК. Але їх ще дуже мало, вони ще досить сирі, працювати ще дуже багато. Ще треба всім разом комусь воювати, комусь донатити, комусь проєктувати такі речі. Тому, що вам скажу, давайте, по-перше, підписуйтесь на цей канал, по-друге, донатьте на ЗСУ та на нашу бригаду. Підписуйтесь, там є платна підписка, там клацайте. І ці бабки підуть на такі самі дрони для того, щоб наші хлопці не гинули, а підри дохли. Давайте всі разом, до перемоги, пока-пока. Фу, коротше. Давай, погнали на каву, як ти казав. Поговоримо про копач. Ну, про електролопату, так. Окей. Розповіси. І, до речі, ми тут стирили Паджеріка. Будемо затамажувати його. Поїхали? Паджерик знадобиться. Паджерік не лише нікого. Трофейний, тим більше.